Одеська інфекційна лікарня отримала 8 апаратів ШВЛ для боротьби з коронавірусом. Обладнання закупили за рахунок громадського бюджету на загальну суму понад 9,5 мільйонів гривень. Вартість одного апарату експерт-класу – 1 мільйон 200 тисяч. Вони забезпечують кисневу підтримку незалежно від ступеня пошкодження легенів і дозволяють підтримувати пацієнтів з важкими ускладненнями COVID-19. Апарати встановлюють у боксованому відділенні інфекційної лікарні. Наразі у медзакладі завершується розведення кисню на 40 додаткових реанімаційних місць. Наразі в лікарні є 19 апаратів ШВЛ, 14 з них екстра-класу.